Автопригода з потерпілим у Чернівецькому районі. ДТП сталося уночі 11 жовтня в селі Неполоківці. Прибувши на місце події, правоохоронці попередньо встановили, що 41-річний водій автомобіля «Вольво» допустив виїзд транспортного засобу за межі дороги з подальшим зіткненням автівки з будівлею. Внаслідок ДТП травмувався кермувальник, чоловіка госпіталізували, медики діагностували у потерпілого перелом ніг.